Позбавлення мандата Андрія Артеменка за антидержавні дії і заборона Георгіївської стрічки. Ці питання стоять у порядку денному Верховної Ради. Детальніше про перше після тривалої перерви парламентське засідання розпитаємо в Ірини Романової. Ірино, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що встигли проголосувати депутати? Олексій, вітаю. Депутати повернулися до сесійної зали після місячної перерви. Втім, факт такої тривалої паузи обурив лише декого з народних обранців, а більшість у своїх вступних виступах говорили переважно про ті основні події, які відбулися в Україні протягом місяця. Вітали отримання Україною безвізу і повернення грошей Януковича. Ну, звичайно, згадували події 9 травня, зокрема, сутички у різних містах і реакцію на них правоохоронних органів. Того приниження, яке отримали учасники визвольних змагань на Сході під час так званого 9 травня в місті на Дніпрі, мене не просто обурило, воно викликало масове, наголошую, масове зібрання учасників АТО. Нам модно пранкерів ловити, але не шукати справжніх злочинців. Сьогодні є очевидна криза правоохоронної системи, яка виступає дестабілізуючою, а не стабілізуючою силою, бо карає не злочинців, а іноді бере злочинців собі у тих, хто їм допомагає. Ну і сьогодні народні депутати хочуть заборонити носіння георгіївської стрічки. Втім, цей законопроект стоїть в порядку денному пізніше. До нього парламентарі ще не дійшли. Зате розглянули зміни до закону про вищу освіту, які передбачають спрощення вступу випускників окупованого Криму до українських вишів. Зокрема, вони зможуть вступати до українських вузів без ЗНО. Втім, цей законопроект депутати поки що розглянули в першому читанні, і ця новація стане нормою після другого читання. Нагадаю, що цю норму, таку ж норму для випускників окупованого Донбасу парламент прийняв минулого року. Ну, а, звичайно, головною інтригою дня було позбавлення депутатських повноважень народного депутата Андрія Артеменка. Нагадаю, що в кінці квітня президент уже позбавив своїм указом його українського громадянства, оскільки у Артеменка подвійне громадянство, він мав ще канадський паспорт. А все це стало наслідком тих подій, того скандалу, який розгорівся у лютому. Нагадаю, тоді стало відомо, що Артеменко запропонував адміністрації Трампа свій мирний план врегулювання конфлікту на сході України. Зокрема, запропонував Україні віддати Росії Крим в оренду на 50-100 років. Ну і, власне, після цього депутата виключили з фракції радикальної партії, ну і позбавили українського громадянства. Ну, а чому хочуть позбавити народного депутата ще й депутатських повноважень, прошу послухати. До комітету надійшов лист народного депутата України Артеменка від 13 травня 2017 року, в якому він повідомляє, що 5 травня цього року подано адміністративний позов про визнання незаконним та скасування указу президента в частині припинення його громадянства України. У мене до вас є, шановні колеги, питання. Питання номер один. Чому президент не зміг, наприклад, позбавити громадянства пана Насирова, який, очевидно, має декілька паспортів? Ну, а я додам, що за законом, якщо народний депутат позбавляється громадянства України, він автоматично має бути позбавлений і депутатського мандата. Ну, і, власне, цю постанову народні депутати більшість 244 голосами сьогодні підтримали, і Артеменко вже не народний депутат. Ну, зараз депутати продовжують розглядати питання порядку денного, зокрема, блок, який стосується житлово-комунальної сфери. Олексію? Ірино, дякую вам за докладну розповідь. Це Ірина Романова, наша кореспондентка. Вона сьогодні працює у Верховній Раді.